Страшно. Страшно сейчас реально признаваться в том, что я русская. Обливать Россию грязью – это модно. Ну вот эта русофобия, она очевидна, из некоторых стран прямо так і хлещить через край. Достатньо кілька днів подивитися російські федеральні канали, щоб від слова «русофобія» око почало сіпатися. Как обозначил президент России вчера, что русофобия и неонацизм – это, по сути, новое геополитическое оружие Запада против России. Про русофобию в экране телевизора в РФ кричать усі. Глядачі залякують історіями про українські біолабораторії і НАТО, яке нібито спить та бачить, як захоплює велику і непереможну Росію. А Європа веде проти нас інформаційну війну не на життя, а на смерть. Роками росіян годують байками про зовнішнього ворога, який оточив з усіх сторін. Це дуже проста політична розкладка, коли намагаються створити зовнішнього ворога для того, щоб не бачили ворога внутрішнього. І росіяни терплять, забуваючи про все на світі. Про стару хрущовку і про злиденну пенсію, про бездоріжжя та захмарні рахунки за комуналку в країні, що донедавна продавала всьому світові газ. Ех, ось переможе Путін усіх цих русофобів. І от тоді як заживемо? Однією з цілей було зменшення виїздів за кордон російських громадян. Налякати їх, що там за парканом страшно, там за парканом вас не люблять і нічого туди їхати. І ось, переглядаючи всі ці кадри, розумієш, що для Кремля російський народ і є той самий справжній ворог. Бо ж поза телевізором життя країни, якій природа дала все – і нафту, і газ, і золото, алмази, нікель, і далі по списку – ну ніяк не відповідає статусу наддержави. Тож виникає питання, а може насправді ці русофоби набагато ближче, ніж всі думали. Просто денег нет. Ви держитесь здесь, вам всього доброго, хорошого настроєння і здоров'я. За ширмою боротьби з міфічними ворогами російська еліта десятиліттями обкрадає свій народ. І без каналізації у містах росіяни обходяться не з вини англосаксів. Ні водопроводу, ні каналізації. К таким условиям вынуждены приспосабливаться жильцы одного из домов подмосковной Блашей. Ситуация обострилась после того, как рухнул единственный уличный туалет. І не європейці вирубають тайгу. Из-за того, что лес валит в Иркутской области, у нас начались пожары. А тим часом діти російської еліти вчаться за кордоном, живуть на розкішних вілах в Європі та Америці. А еліта завжди була західною. Подивіться останнє фото Лаврова. Годинник американський, телефон американський, футболка американська. Ви запитаєте, ну а що ж прості росіяни? Ну невже вони цього не бачать? В кожному росіянині живе оцей маленький, маленька людина, феномен російської культури, який їй каже, а що? А якщо б мене допустили? А я би що так не діяв? А ти, що своїх дітей би не упакував? Ось і робимо висновок, що вся ця русофобська тема – суто телевізійна лякалка для глибинного народу, який Путіну потрібен для двох цілей – працювати та воювати. Я люблю воєнних, красивих, здоровенних. Війна, між іншим, культова для росіян тема, тому кремлівським русофобам вигідно тримати свій народ у постійному страху, зомбувати та доводити до істерики. Ми сидимо дійсно в кольці ворогів. Наших бывших союзників берут за глотку к стенку. Вони творять злочини, вбивають, гвалтують, нападають без причини на країни. Ну от, а потім кажуть: дивіться, це не ми. А те, що ви нас ненавидите, це тому, що ви русофоби. І от вони, наприклад, зараз створюють собі образ таких євреїв 21 століття, що, мовляв, нас переслідують, дивіться, нам не дають нормально жити, чому вони до нас всі пристали, закриваючи очі, наприклад, що йде в Україні війна. З початку повномасштабної війни в Україні у соцмережах з'являється дедалі більше розгублених звернень росіян, що скаржаться на свою тяжку долю. Кого-то не пустили в ресторан, сославшись на то, що русский. Кому-то відказали в предоставлении услуг, сославшись на то, що русский. Тож, якщо метою так званої спецоперації Путіна було перетворити росіян у вигнанців, то кривавого диктатора можна привітати. І як люблять примовляти у Кремлі, ну хоч щось пішло за планом. Никто не приносил такого катастрофического ущерба нашей стране в истории из ее правителей, как вот этот черт. Вдумайтеся, сьогодні жодна цивілізована країна не підтримує РФ. Більшість росіян не розуміють, чому весь світ постав саме зараз через війну в Україні. Вони ж мовчали і раніше, під час воєнних злочинів у Чечні, Молдові, Грузії та Сирії.
Я не управляю танковой дивизией, я не принимал эти решения. Вот мы этот политический курс на самом деле не выбирали. Тут можно было бы сказать, там, условно, параграф оставить для сказа про честные выборы в России, да, но я не буду в это углубляться, потому что вообще давать интервью сейчас страшно. Подобається, не подобається, як любить примовляти Путін, а за скоєні в Україні злочини доведеться відповідати не одному поколінню росіян. Потрібно було виходити на великі мітинги, протести проти Путіна. Потрібно було зупинити Путіна і не пустити людей на війну проти України. Вони нічого з цього не зробили. Ми бачили соціологію, 73-83% підтримки війни. Тобто люди підтримали війну, їм подобалась війна, вони хотіли цієї війни. А поки емігранти з Росії, що обживаються у Європі, роздають своїм співвітчизникам поради, як поводитися за кордоном. Купите футболку с украинским флагом, носите в качестве оберега за границей. Естественно, порицайте действия Путина. Ну, как бы открыто говорите, да, что вы против того, что сейчас происходит. Лякалка, яку Путін вигадав, аби відвернути увагу росіян від внутрішніх проблем, стала реальністю. І поки росіяни будуть потурати своєму вождю, відхрещуючись від відповідальності, вони приречені на вигнання, ізоляцію та бідність. Хоча до бідності їм якраз не звикати. Ірина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».